Цей розкішний постільний комплект глибокого синього кольору від європейського бренду домашнього текстилю La Scala стане елегантним акцентом в інтер'єрі вашої спальні та додасть індивідуальності та особистого затишку. Це постіль з нової серії, що виготовлена з високоякісного страйп-сатину. Якщо ви хоч раз спробували постіль з цієї тканини вищої ліги, то навряд чи будете задивлятися на будь-яку іншу. В основі страйп-сатину 100% екологічна бавовна, але завдяки особливій скрутці ниток страйп-сатин набагато міцніший, щільніший та довговічніший. Крім того, матеріал піддається мерсеризації, що забезпечує стійкість та насиченість відтінку, який довго залишається яскравим, не линяє і не відцвітає.